вона не ходила, але в нас вона стала на ноги і тупає. Для нас эта программа очень важна, потому что сейчас мы действительно готовим будущее поколение подрастающих волонтеров. Ребята очень активны в своей жизненной позиции. Сейчас для них очень важно попробовать себя в разнообразных видах деятельности. Тернополяни активно долучилися до нашої акції «Подаруй бібліотеці книгу». Найбільше це приносили книги художньої літератури, за що ми їм дуже вдячні. Чим грішать кандидати «Опора» спільно з поліцією, зафіксували на Прикарпатті понад 30 порушень виборчого законодавства. Перевіряли білборди претендентів на посаду президента в Івано-Франківську та низці інших міст. Кажуть, нерідко на агітаційних матеріалах відсутні вихідні дані. Ці порушення полягали в поширенні друкованих матеріалів без передбачених законом вихідних даних. Тобто мова йде про те, що кожен друкований матеріал агітації має містити відомості про замовника, тараж, особу відповідальну за випуск та основу, що здійснила друк. Друге – це стосується агітації не з виборчого фонду. Правоохоронці запевняють, оперативно реагують на повідомлення про порушення, складають адмінпротоколи та скеровують їх до суду. Моніторять також соцмережі. Було складено 19 адміністративних протоколів. По одному вже відбувся розгляд в суді, особи притягнуті до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Перевіряється інформація, яка поступає від громадян. За останню добу було 3 повідомлення зареєстровано. Одне по інформація була отримана з мережі інтернет з Фейсбуку про те, що особою проводиться агітація. І обіцяє за це грошові кошти. У разі підтвердження цієї інформації було відкрите кримінальне провадження. А от довести факт непрямого підкупу виборців доволі складно. Якщо йдеться про благодійну діяльність кандидата, потрібно мати докази, що мала місце ще й агітація. Те, що стосується там непрямого підкупу, то тут благодійність має бути в поєднанні з агітацією. Тобто, якщо благодійність без поєднання з агітацією, тобто розцінювати це як непрямий підкуп, не варто. А коли це в поєднанні з агітацією, тоді це має ознаки непрямого підкупу. Всього за виборчим процесом на Прикарпатті спостерігають 5 представників «Опори». Водночас, якщо мешканці виявляють порушення, їх закликають звертатися до правоохоронних органів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Точний список кандидатів у президенти України сформовано. Центральна виборча комісія зареєструвала 44 кандидати, які офіційно розпочали передвиборчу агітацію. За роки незалежності це максимальна кількість зареєстрованих претендентів на пост глави держави. Велика кількість кандидатів, вона говорить про досить такий великий інтерес до самих виборів, і воно говорить про те, що немає, по суті, зараз однозначної ситуації щодо того, хто має найбільшу прихильність з боку виборців, тому боротьба передбачає бути запеклою. Разом із тим, спостерігачі вже почали реєструвати порушення виборчого законодавства у Чернівецькій області. Відтак, представники громадянської мережі «Опора» зафіксували випадки використання адмінресурсу, порушення правил агітації та інші. Було виявлено ряд пошкоджень передвиборчої агітації, в тому числі і було виявлено надписи на окремих сіті-лайтах, які, на нашу думку, носять характер такий, що розпарюють міжетнічну ворожнечу, оскільки вони цими надписами намагалися прив'язати певних чи інших кандидатів до тієї чи іншої етнічної меншини. Були зафіксовані на території Буковини і випадки спроби підкупу виборців. Останні повідомлення до поліції надійшло 9 лютого. Мешканець Глибоцького району звернувся до поліції із заяву про те, що йому запропонували віддати свій голос, вірніше проголосувати за одного із кандидатів президенти, і за це 500 гривень отримає, якщо він проголосує. Цей випадок внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі проводяться необхідні слідчі дії. У нас зареєстровано 18 повідомлень, одне повідомлення з ознаками кримінального правопорушення, 16 повідомлень з ознаками
порушення адміністративного законодавства, зокрема розміщення передвиборної агітації без вихідних даних. І одне повідомлення не знайшло свого підтвердження. Та окрім того, що ці порушення фіксуються, не всі вони мають логічні завершення. Відома справа про підкуп виборців на місцевих виборах 2015-го вже кілька років розглядається в суді. Винних немає і досі у справі про використання адмінресурсу на виборах 2012-го. Тож на цьогорічних президентських виборах в кожній області, окрім спостерігачів, будуть присутні і виборчі омбудсмени. Зокрема, на Буковині працюватиме Василь Кубіна. Я буду фактично безпосередньо приймати участь у всіх судових засіданнях, точніше відвідувати усі ці судові засідання, моніторити, так, і відповідно для громадськості на загал подавати інформацію про хід розгляду цих справ. І якщо буде громадський контроль за такими справами, то буде надія на те, що відповідальність понесуть ті люди, що порушують виборче законодавство України, переконаний виборчий омбудсмен. Анастасія Кокоячук, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Підтримати, доглянути і розрадити. Майже 8 років медики паліативного хоспісного відділення Чернігівської міської лікарні номер 4 допомагають тяжкохворим пацієнтам. Тут знаходяться ті, кому доля відміряла нелегкі дні життя. Декілька місяців тому сюди привезли літню жінку, яка знаходилася в дуже тяжкому стані. Знайомить із пацієнткою старша медична сестра Ніна Лазар. Вона не ходила, але в нас вона стала на ноги і тупає. Марії Устіч у березні має виповнитися 90 років. Усе життя тяжко працювала в селі, та хвороба далася в знаки. Рідні влаштували її сюди, аби хоч якось полегшити стареньке життя. Але вона тримається, доглядом і умовами відділення задоволена. Дуже хорошо, тут всі хороші санітарки, медсестри, а Ніна Олександровна особливо. Усі, хто тут знаходиться, це пацієнти з обмеженим прогнозом життя. Здебільшого онкохворі. Лікування для них проводиться симптоматичне, для зняття і пом'якшення проявів хвороби, розповідає головний лікар Юрій Стецьков. І задача відділення хоспісу, всього нашого колективу, створити такі комфортні умови перебування, щоб ця людина ці хвилини своє життя відчула потребу, комфортність. Паліативно-хоспісне відділення розраховане на 50 ліжок, а тих, хто потребує такої допомоги, значно більше, відверто ділиться Юрій Стецьков. Адже згідно з даними Чернігівського онкологічного диспансеру, кількість хворих, на жаль, зростає. Нині по області понад 28 тисяч онкохворих людей. Медичний персонал цього закладу вдячний родичам їх пацієнтів, благодійникам і просто небайдужим людям за будь-яку допомогу. На прохання керівництва минулому році відгукнулася і міська влада, виділивши з Державного фонду регіонального розвитку кошти на потреби відділення. Благодаря цьому було освоєно в попередньому році порядка більше 1 400 000 гривень, що вдалося частково, але зато як дуже приємно і красиво зробити ремонтні роботи в палатах, поміняти стеклопакети на вікнах. Ніна Олександрівна показує нам палати для тяжкохворих. Усі вони різні. До них доторкнулася її дбайлива рука. Це вона сюди вибирала і ламбрикени, і моделювала розписи стін. А допомогли втілити задум небайдужі люди, каже старша медична сестра. Хворі тяжкі, хворі требують догляду, і догляду дуже гарного. То ми хочемо зробити так, щоб люди, знаходившись у цих палатах, чувствували себе комфортно. Були якісь радісні хвилинки, дивившися на ці стіни і на все, щоб не було цього такого темного життя в них. Загалом у Чернігові є два паліативно-хоспісні відділення – на базі 4-ї міськлікарні і обласного психоневрологічного диспансеру. Найголовніша мета – покращити якість життя тяжкохворих. 11 лютого у Всесвітній день хворих, як і в будь-який інший час, актуальність такої медичної допомоги беззаперечна. Наприкінці минулого року ми розповідали про реалізацію програми «Ексес» в Слов'янську. Завдяки цьому проєкту дітей вчать вільно володіти англійською мовою та проводять курс розвитку лідерських якостей. Проходить курс у партнерстві з Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Для учасників програми проводять різноманітні тренінги, аби вони навчилися вільному спілкуванню з однолітками та дорослими. Для нас ця програма дуже важлива, тому що зараз ми дійсно готуємо майбутнє покоління підростаючих волонтерів. Хлопці дуже активні в своїй життєвій позиції.
І сейчас для них очень важно попробовать себя в разнообразных видах деятельности. И это такой благодарный труд, когда ты понимаешь, что свои знания, умения, навыки ты передаешь в надежные руки. Ребята активно приходят на тренинги, они обучаются, и для них очень важно на практике потом свои знания тоже передать другим. У навчальній програмі задіяні 24 старшокласники, в тому числі переселенці. Данило Щербида – один з таких. Він приїхав з Амвросіївки. Хлопець зізнається, на початку було складно влитися в шкільний колектив. Завдяки участі в тренінгах почувається більш комфортно. Я очень благодарен программе за этот опыт, который они мне дали. Менее чем полгода назад я пошел в фонд «Каритас». Там я проводил уроки английского, я уже был как преподаватель. Я очень рад, что передал часть своих знаний этим детям. Про користь навчальних тренінгів розповідають і інші учасники програми. За їх словами, навчання містить не лише теорію, а й багато практичних завдань, які допомагають вільному спілкуванню з оточуючими. У нас были несколько тренингов. Тренинги были на тему мастерство, как правильно проводить тренинги другим лицам, учащимся, например. Также у нас был тренинг по как правильно разговаривать с собеседником. Вот недавно у нас еще был тренинг на тему, как правильно слушать собеседника. Раньше я был замкнутым человеком и, то, что я приходил на эти тренинги, обучался, я стал более открытым, общительным человеком. У меня появилось большинство друзей и знакомых. У нас был тренинг, где мы учились сами проводить тренинги. У нас были разные activities, упражнения, и благодаря которым мы узнавали план построения тренинга, например, из чего он состоит, из начало, из приветствия, знакомства с аудиторией и тому подобное. В рамках этого проекта предусмотрен целый цикл тренингов. Это и развитие умения общаться, это активное слушание, это бесконфликтное общение, что сейчас очень важно и в школах, и вообще в обществе. Также мы готовим лидеров, поэтому мы готовим тренинги для будущих лидеров. Это ораторское мастерство, это умение держать себя на публике, это навыки, которые пригодятся им не только в жизни, но и в обучении. Навчальна програма містить не лише різноманітні тренінги. Центр соціальних служб має намір залучати цих дітей до волонтерства. Тим більше, що у деяких з них вже є досвід участі в загальноміських заходах в якості волонтерів. Знайти нового вдячного читача може книжка, яку ви вже прочитали. Для цього її варто подарувати книгозбірні. Акція «Подаруй бібліотеці книгу» у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді щороку приурочують до Дня Святого Валентина. Цьогоріч лише за кілька днів завдяки небайдужим містянам бібліотечний фонд збільшився на майже 200 книг. Тернополяни активно долучилися до нашої акції «Подаруй бібліотеці книгу». Найбільше це приносили книги художньої літератури, за що ми їм дуже вдячні. Приносити книги тут закликають не лише до дня 14 лютого, а й у будь-який інший день упродовж року. Їх можна залишати у відділі комплектування. Далі друковані видання пройдуть певну обробку і знайдуть нового читача. Ми багато закуповуємо нової сучасної літератури і ми пропонуємо, щоб і наші відвідувачі також приносили нові сучасні книги, які можуть бути цікавими іншими. Не лише художня література, це можуть бути і навчальні посібники, якісь довідникові видання, можливо, якісь такі науково-популярні. Працівники бібліотеки впевнені, якщо книга зацікавила вас, то обов'язково стане цікавою ще комусь. І закликають дарувати їх не лише бібліотеці, а й друзям, рідним чи знайомим. Адже книга – це найкращий подарунок. Книга відкриває для нас безліч можливостей, як подорожі у інші реальності, в інші моменти, допомагає нам пережити безліч незабутніх емоцій, чого зараз не можуть пережити навіть через фінансове становище, чи, можливо, через брак часу, а книга – це завжди хороший дарунок. В
школах Дніпра триває поступове реформування системи харчування. Так вже незабаром в усіх загальноосвітніх навчальних закладах міста запрацює система годування дітей за принципом аутсорсингу. Цього разу сучасну лінію роздачі гарячих страв представили в навчально-виховному комплексі номер 130. За словами представників аутсорсингової компанії, це вже 11-та школа у Дніпрі, де за бажанням батьків та учнів було введено новий формат комплексного харчування. Перший проєкт був пілотний, це 28-ма школа була. Це була наша ініціатива совместно з директором школи. И после этого посыпались звонки на горячую линию с просьбами, пожеланиями организовать такие же линии в школах города. Новітня лінія роздачі представляє собою спеціально обладнане місце, де дітлахи можуть придбати різні страви на свій смак та з'їсти їх за звичайними столами або за тими, що оснащені за принципом барних стійок. Нині у меню представлені 4 види гарнірів, стільки ж видів салатів, 5 м'ясних страв на вибір, а також хлібобуличні вироби та різні напої. Максимальна вартість м'ясної страви в НВК номер 30 становить 16 гривень 15 копійок. Гарнір обійдеться в 4 гривні, а за салат можна заплатити від 3,5 гривень. За словами тамтешніх учнів, відтепер із неабияким бажанням відвідують шкільну їдальню. Мені подобалося і раніше харчування, але зараз стало краще, як в ліцеях, наприклад. І стало все цивільно, гарно. Усі хочуть попасти саме сюди, бо тут не тільки смачно, тут ще можна посидіти у приємній атмосфері. Ось тут дуже такий дизайн. І ти сидиш, і тобі зручно і комфортно. Також надзвичайно раді появі нової лінії роздачі їжі і вчителі навчально-виховного закладу. Кажуть, що задоволені якістю обслуговування та різноманіттям по-справжньому смачних страв. У минулому році була ініціатива батьків і старшокласників відкрити лінію гарячого харчування. Працює достатньо гарна випічка в них, смачні страви, і ми хочемо сказати тільки слова подяки. Об'єктив, 27-й канал. Вишуканий іспанський делікатес хамон, що в давнину вміли готувати на Полісі. Тільки називають таку страву мацик. Пані Людмила досі готує його за стародавнім поліським рецептом. Для мацика беремо відбирне м'ясо свинини із тазобедреної частини шинку. Його треба нарізати. Нарізаємо кусками. Форма кусків значення особливого немає. Після нарізання м'яса в нас іде процес соління. Посолене м'ясо відправляють на дозрівання у спеціальну кімнату. М'ясна сировина дозріває 3-4 дні. Температура у приміщенні при цьому не має перевищувати плюс 3 градуси. Після дозрівання м'ясо приправляємо, розповідає пані Людмила. Основні спеції, які ми користуємося, це чорний перець, лаврове листя і чеснок. Ніяких модних теперішніх спецій не додаємо. Стараємося зберегти саме те, що в нас було спочатку. Мацик зберігає всі свої натуральні якості, адже не піддається термічній обробці, додає пані Людмила. Ми його заправили спеціями і набили от такі от батони. У нас вийшла вже ковбаска мацикова. Використовуємо тільки натуральну оболонку, або білкозин, або кишку. Також використовуємо свинячі міхурі. Тут проходить дозрівання вже самої ковбаси, ну, це, наприклад, висить уже десь півтора місяця. Тоненькі батончики, вона скоріше сохне. Дозрівають мацики, як і 100 років тому, на горищі. Адже саме від правильних умов зберігання залежить смак та якість трави. Ну, і по часу, і на дотик. От ця ковбаса, вона ще м'якша трохи, ще вона м'ягенька, ще вона якби не дійшла, не дозріла до кінця. Скільки часу ще дозрівала? Ну, ця ще, мабуть, буде тижнів два висить. Це мацики круглі, це вже такі, як треба. На Рівненщині поліські мацики готують лише в кількох районах та використовують здебільшого як м'ясну нарізку. Ось готовий наш продукт, ми зараз розріжемо його. Доволі непросто. Має бути червоного кольору, має бути плотненький, запах має бути зразу. Відчуть маємо запах гарний. І будемо нарізати. Потрібно тоненькими шматочками? Чи так, так, бажано тоненькими шматочками, тому що він твердуватий, він тоді сам по собі вже краще
його вживати. Мацик – популярна страва на Рівненщині. Ціна за хороший кусень стартує від 400 гривень. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного. Декан природоохоронного факультету Одеського державного екологічного університету Ангеліна Чугай вирішила присвятити своє життя науковій діяльності, ще будучи студенткою гідрометеорологічного інституту. І відразу після закінчення вузу вступила до аспірантури і почала писати свою дисертаційну роботу. З тих пір Ангеліна Володимирівна вже більше 20 років не припиняє займатися науковою діяльністю, постійно розширюючи коло своїх досліджень. На сегодняшний день основные направления моих исследований – это оценка техногенного воздействия, техногенной нагрузки на атмосферный бассейн регионов Украины, оценка техногенной нагрузки на природные воды, оценка качества атмосферного воздуха, природных вод, поскольку антропогенная нагрузка, к сожалению, у нас с каждым годом увеличивается, и, соответственно, качество природных сред ухудшается, поскольку природная среда, она имеет свои границы самоочищения, свою самоочищающую способность, а с ростом антропогенной нагрузки, с ростом количества загрязняющих веществ в природных средах, эта самоочищающая способность, к сожалению, падает. Наука захоплює, розвиває і прикрашає людину, а тим більше представниць прекрасної статі, вважає Ангеліна Чугай. Звичайно, при цьому жінка повинна залишатися жінкою, знаходити час на сім'ю, дарувати тепло своїм близьким. Работа у нас отнимает большую часть времени, и действительно это та жертва, на которую ты идешь. Поэтому приходится совмещать и семью, и работу. Вот все это как-то удается, слава богу, на сегодняшний день. Так что я думаю, что в принципе, если человек хочет заниматься научной деятельностью, если для него это цель в жизни, и он любит свое дело, то он идет те пути, когда будет совмещать и семью, и работу, и чтобы все это было органично и сочеталось. На природоохоронному факультеті екологічного університету досить великий відсоток наукових співробітників – жінки. Вони розповідають, що ніколи не сумнівалися в правильності обраного ними життєвого шляху. Что касается решения научных вопросов в нашем университете, то это вопросы, которые касаются непосредственно разработки мероприятий по улучшению состояния и качества окружающей среды. Это то, что касается рационального использования природных ресурсов. Очень много разработок по отношению к решению проблемы обращения поведения с твердыми бытовыми отходами или в рамках городской экосистемы, или, соответственно, в целом для страны. То есть очень много проблем. Проблемы загрязнения атмосферного воздуха, водной среды тоже могут быть решаемы только в результате научных каких-то наших робот, статей. Хоча в певні періоди життя жінкам-вченим було нелегко поєднувати роботу і особисте життя, але вони успішно долали труднощі, розповідає Алла Колесник. Самые большие, наверное, жертвы – это сама работа, ее написание, и рождение, диссертации. Это у меня все параллельно происходило с рождением моего ребенка, соответственно, маленький возраст. Это ночи без сна, соответственно, по пару часов, кроме сна, ты еще уделяешь написанию этой работы. Соответственно, сон не больше 2-3 часов в течение 2-3 лет. Поэтому вот это самое, наверное, основная цена, пока молодые, естественно, при желании, при настрое вот таком работать, организм выдерживает, ты получаешь определенные результаты, поэтапно стремишься к своей цели и цель достигаешь. То есть без жертв ничего не бывает.